сьогоднішнього дня я вже товаришу Алабіну сказав, що з сьогоднішнього дня буде зареєстровано кримінальне провадження, і не три дні, а ви дві неділі розбираєтесь. Якщо ви за дві неділі не можете розібратися, хто винуватий, то я думаю, що ми в рамках кримінального провадження розберемося. Проте депутат обласної ради Вадим Алабін відповів Віталію Герсаку, що його заява є політичним ходом, а звинувачувати у ситуації необхідно людей, які безпосередньо винні у цьому. Я дуже уважно вислухав ваше політичне заявлення. Я дуже уважно вислухав вашу політичну заяву. Вона політична, а не заява начальника управління СБУ, не керівника правоохоронного органу. Я хочу вам сказати, як колишній співробітник правоохоронних органів, я б з гідністю і честю вислухав вас, якби ви заявили про те, що в зв'язку з недбалим виконанням або в зв'язку зі зловживанням службовими обов'язками конкретна людина ігнорує Конституцію України і не виконує рішення сесії, не виділяє кошти, про що ви говорите. По відношенню до нього відкрито кримінальне провадження. І ви зобов'язані, як керівник правоохоронного органу, під білі ручки конкретного громадянина звідси вивести. Інформацію про відкриття кримінального провадження підтвердив речник управління Служби безпеки України Андрій Середич. Управлінням Служби безпеки України в Миколаївській області відкрите кримінальне провадження за ознаками можливої службової недбалості стосовно посадових осіб Миколаївської обласної державної адміністрації. Йдеться про те, що в умовах стрімкого поширення пандемії коронавірусної інфекції посадовці не вжили дієвих заходів для того, щоб забезпечити життя та здоров'я та законні інтереси громадян України, а також держави України в цілому. Наразі йде первинна, але невідкладна оперативна слідча робота. На цьому етапі просто не можна говорити про це у категорії конкретних осіб. Йдеться про посадовців. Цей етап передбачає саме такі формулювання. Світлана Кльосова, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.